Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереградська. Вже наступний гість у нас у студії. Ми готові з ним говорити. Це політолог Олексій Якубін. Доброго ранку. Новина, яку ми хочемо з вами обговорити, це повідомлення про те, що Кабінет міністрів, власне, скасував постанову 2017 ще року про реформування та організацію Державної фіскальної служби та митниці. Ці реформи і зміни були ініційовані Міністерством фінансів, і от вони, скажімо так, не відбулися і, напевно, що не відбудуться. Прокоментуйте, будь ласка, це. Тому що тут є декілька причин, чому так сталося. Ну, по-перше, взагалі, згадайте, у нас, щодо, якщо ми говоримо про ДФС, Державну фіскальну службу, вона в 2017 році була в епіцентрі певних скандалів, тому що вона була пов'язана з прізвищем Романа Насірова, і з цим було пов'язано один з, мабуть, можливо, гучних скандалів 2017 року, з його затриманням, так, потім, ну, всі ці речі пов'язані з навколо його персони, з одного боку. З іншого боку, в 2017 році відбулася така ситуація, коли Державну фіскальну службу очолив виконуючий обов'язки Мирослав Продан. Тобто це людина, справді, достатньо близькою до Володимира Гройсмана, до діючого прем'єр-міністра, але він і поки що є виконуючим обов'язки. Плюс в кінці 2017 року також відбувся ще інший важливий нюанс, а саме відбулася точка напруження між урядом деякою мірою і міністром фінансів паном Данилюком. І, власне кажучи, після всіх оцих трьох ключових речей ми бачимо на початку 2018 року скасування урядом реформи фіскальної служби. Власне кажучи, яка була ідея цієї реформи? Вона полягала в тому числі, в першу чергу, посилення впливу Міністерства фінансів на фіскальну службу. Тобто її повністю перетрансформацію, звільнення людей, які там раніше працювали. Наскільки тепер я розумію, буде спроба взагалі, можливо, виокремити фіскальну службу з-під патронату Міністерства фінансів і зробити її такою окремою службою без змін. Плюс, я думаю, що тут також впливає ситуація, яка пов'язана з нашою співпрацею з міжнародними фінансовими інституціями, наприклад, з тим же Міжнародним валютним фондом. Тому що ці інституції в 2017 році багато говорили про те, що ви маєте реформувати фіскальну службу для того, щоб подальшому рухатись. Ну, так як наразі ми бачимо, що ми, в принципі, з цими організаціями майже припинили роботу і, власне кажучи, за великим рахунком зараз не йдуть нові перемовини щодо отримання наступних траншів. Я так розумію, що в уряді вирішили, що а навіщо тоді нам працювати, змінювати ці служби, якщо ми і так їх контролюємо, якщо ми в 2018 році поки що не маємо перспектив на отримання наступних траншів. Пане Олексію, зараз я пропоную послухати пряму мову міністра фінансів Олександра Данилюка, і ми продовжимо розмову. На розгляд уряду ми виносимо концепцію реформування системи органів, що реалізують державну, податкову та митну політику. Вже було прийнято ряд суттєвих змін, а саме щодо передачі функцій аудиту та роботи з боргом на обласний рівень, щодо вдосконалення процедур адміністративного оскарження, щодо зменшення корупції в ДФС при відшкодуванні ПДВ тощо. Але наявність концепції як комплексного бачення допоможе координувати дії уряду і парламенту щодо її імплементації, а також залучати міжнародну технічну допомогу. Я зауважу, що ці слова були сказані 29 березня 2017 року. І тому в мене питання, чому, якщо це все анонсується ще навесні, відповідне там рішення приймається лише зараз? Ну, тобто, чому міністерство, Кабінет міністрів відреагував тільки зараз, на вашу думку? Ну, тому що, я думаю, що до того Кабінету міністрів, в принципі, влаштовувала ситуація, яка є. Тобто, ну, такі ці постанови, вони багато в чому задумувалися ще в той час, коли Кабінет міністрів розумів, що він, ну, таки, перспектива співпраці з міжнародними фінансовими інституціями, вона була достатньо відкрита. Наразі з цим є проблема. Тобто, з одного боку, є проблема пов'язані з тим, що міжнародні фінансові інституції тепер наразі не готові нам видавати кредити на тих умовах, як це було раніше, ну просто за великим рахунком закривати очі на те, що Київ не робить. Да? Тому що зараз міжнародні фінансові інститути вже чітко сказали, по-перше, це створення антикорупційного суду, це активно звучить теза, так, і також більш прозорі механізми взагалі діяльності влади, да? Тобто зменшення такого певного такого корупційного флеру. Тобто, власне кажучи, в цих умовах тепер уряд не вважає за потрібне проводити ці зміни. Знов таки, якщо ми говоримо про пана Данилюка, він теж тут в цій ситуації грає дуже цікаву роль, тому що ми знаємо, що останнім часом, знаєте, з ним нещодавно був такий цікавий скандал, коли він, наприклад, вимагав звільнення Юрія Луценка, генерального прокурора, з посади,
мотивуючи це тим, що генеральний прокурор намагався вступити в якусь колаборацію з Ігорем Коломойським щодо цих неповернення коштів Приватбанку, які там близько від 2 до 5 мільярдів доларів, тобто йдуть дискусії. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що наразі у нас є своєрідний такий кастинг на головних антикорупційних кандидатів, і в тому числі, я думаю, під вибори 2019 року. І пан Данилюк, наприклад, з тим же паном Ситником, можливо, вони себе, кожен з них, бачить такими можливими антикорупційними кандидатами на президентських виборах. А те, що уряд тепер скасував ці зміни щодо реформ, це, до речі, може також свідчити про те, що, можливо, найближчим часом ми побачимо і звільнення пана Данилюка з посади міністра фінансів, під тим різним соусом, що він не зміг домовитися з Міжнародним валютним фондом. Хоча, з іншого боку, це знов-таки це може викликати певний скандал, тому що, знов-таки, наскільки я розумію, Данилюк зараз все ж таки спробував домовитись з Заходом щодо його підтримки в контексті повернення цих активів Коломойського, цих міжнародних судів, які йдуть. Пане Олексію, ще одне таке запитання. Звісно, там Володимир Гройсман вже встиг відреагувати, але його реакція була досить такою неоднозначною, тому що він, як зазвичай, дуже розмито сказав, що реформа – це взагалі не самоціль, безумовно, і ми зараз більше орієнтуємось на те, аби там покращити сервіси, зупинити контрабанду, наповнювати бюджет, і підкреслив, що, звісно, відносини бізнесу та Державної фіскальної служби значно покращилися. Тобто чергове покращення ми спостерігаємо, але давайте зрозуміємо, власне, що він мав на увазі і чому настільки там розмито відповідає очільник уряду. Це пов'язано з тим, що його достатньо, ми чуємо критику в сторону уряду і пов'язану з власне, податковою політикою, яка в нас є. І в тому числі, наприклад, щодо митниці. Тобто уряд активно критикують в плані цих змін реформ, наприклад, той же самий опозиційний блок, активно уряд критикують інші опозиційні фракції, які вказують на те, що уряд не допрацьовує. Тобто ці зміни, які пропонує уряд, вони або ведуть до того, що наші підприємці і громадяни мають ще більше сплачувати різноманітних мит, тобто ще більше сплачувати різних платежів, і це не веде до покращення роботи цих служб. Тобто вони стають для громадян ще більш дорогими і більш складними в використанні. Або ж веде до того, що ми з боку уряду не бачимо реально спроби рухатись в напрямку наповнення бюджету за рахунок розвитку економіки. Тобто ми бачимо, що наразі у нас складається така ситуація, коли податкові органи у нас в першу чергу виконують головну роль витискування коштів у громадян. Але уряд при цьому мало що робить для формування якоїсь дієвої програми розвитку країни. Тобто у нас насправді, як це не парадоксально, у нас уряд до цього часу не прозвітував ще за минулий рік. Тобто уряд мав прозвітувати квітні 2017 року, але до цього часу у нас уряд цього не зробив. І так само уряд до цього часу не представив якусь економічну програму. І тобто ця критика, яка лунає, вона якраз полягає в тому, що складається враження, що уряд хоче закривати, ключові діри, які є в бюджеті, просто через збільшення податкового тиску і витискування у громадян якомога більше коштів. Замість того, щоб думати про якусь іншу програму економічного розвитку, яка б не полягала в тому, щоб ще більше витискати з громадян ресурсів. Я вас зрозуміла. Насправді, знову ж таки, за цим повідомленням він також зазначив, що там найближчим часом має відбутися створення чи оновлення електронних сервісів, кабінетів. От ви вважаєте... Володимир взагалі любить таке говорити, так само як стартап-нація і решта. Тобто він любить говорити про те, що ми змінюємо, реформи йдуть в сторону більшої прозорості, більшого електронного уряду. Але в реальності ми бачимо, що це не веде до того, що відміняється інша, оця бюрократична складова. У нас, як це не парадоксально, паралельно з електронним, наприклад, документообігом зберігається і старі типи документообігу. Тобто у нас виходить, що просто ці системи стають паралельними. І потім для частини людей, які використовують ці сервіси, стає інколи навіть ще складніше їх використовувати. Тому що якщо раніше людина розуміла, що є лише оця одна система, паперового, наприклад, обміну, то тепер є і електронна, і паперова, і вони часто і дублюються одна одну, і навіть інколи можна взагалі суперечити одна одній. Тобто навіть якщо у випадку, якщо це станеться, там запровадження цих всіх сервісів, то вони, по суті, вони не змінять ситуацію і вони не будуть, скажімо, там, прототипом, наприклад, реформи. Тобто подати це як реформу або якийсь такий гібридний вид не вийде. Я думаю, що уряд буде так намагатися. Знову таки, згадайте, у нас президент свого часу говорив, що ми провели 144 реформи.
Але якщо так купнути, що там мається на увазі, то там інколи взагалі просто косметичні речі, просто щось переназвали в щось інше, і це вже називають реформи. Власне кажучи, думаю, що уряд тут так само буде намагатися рухатись по такому напрямку. Знов таки, чому так? Тому що є певні складнощі зараз взаємодії прем'єр-міністра і міністра фінансів. Да? Тобто міністр фінансів, ми бачимо, він намагається стати політичною фігурою. І зрозуміло, що це викликає певні суперечності і всередині уряду, і по відношенню до самого міністра фінансів, і по відношенню до фіскальної служби, які поки що все ж таки знаходяться під патронатом, під контролем Міністерства фінансів. Тобто кадрові зміни, вони можливі. От ви зазначали про звільнення Данилюка, а ще якісь є, не знаю, підстави вважати, що ще хтось буде звільнений або заміщений на посаді? І якщо говорити про уряд, власне кажучи, фігура Данилюка тут найбільш така показова. Да? Чому? Тому що про його звільнення вже ходили чутки, ще починаючи з літа 2017 року, потім ці речі дещо зійшли на нівець, але я думаю, що ймовірність є достатньо високою. Знов-таки, можливо, певні кадрові перестановки щодо перших замів, тобто, знов-таки, ми бачили подібну ситуацію перед Новим роком, коли було одне з останніх засідань уряду, так, коли відбулася зміна певних перших замів із заступників міністрів. Але, знов-таки, якщо говорити про решту міністрів, я думаю, що ключова тут фігура, тут Данилюка фігура. Тому що наразі сам Данилюк себе теж сприймає вже скоріше як не просто міністр фінансів, а як політик, хоча, знов-таки, як політик достатньо суперечливого образу. Чому? Тому що, з одного боку, він намагається використовувати таку антикорупційну риторику, да, грати на тих нюансах, що він тут просуває інтереси антикорупційного суду, антикорупційних органів, але з іншого боку, Данилюк і його міністерство було ініціатором деяких дуже суперечливих ініціатив. Я, наприклад, нагадаю, що саме Міністерство фінансів свого часу висунуло ідею про скорочення наполовину студентів, які зараз отримують стипендії. Тобто це ініціативи Міністерства фінансів. Більш того, це міністерство пропонувало до 2020 року під керівництвом Данилюка взагалі зменшити кількість студентів, які отримують стипендію, академічну стипендію, до 10-15%. Добре, нехай, якщо уявити все ж таки, що реформи відбудуться, то якими би вони мали бути, на вашу думку, от саме в цьому у сфері фіскальної служби та митниці? Думаю, що тут ми маємо розуміти, що просто зміною самої вивіски, так, або просто створенням, наприклад, електронних сервісів навряд чи можна обійтись. Потрібно мати більш ширшу концепцію розуміння, що має робити фіскальна служба, щоб наповнювати активно бюджет. А для цього потрібно подивитися, або точніше відшукати новий підхід до взагалі податкової політики. Тому що фіскальна служба, вона насправді це просто технічний орган, ми маємо це розуміти. Тобто це не є ціль сама по собі. А фіскальна служба має виконувати і наповнювати бюджет. Да? Тобто вона має виконувати дієве законодавство. В цьому сенсі, дивіться, я думаю, що якщо ми говоримо про роботу фіскальної служби, на мою думку, спершу має передувати, наприклад, перехід України поступово до прогресивного оподаткування, яке є в більшості країн світу. Тому що наразі у нас так складається ситуація, що у нас найбільші компанії, які є в країні, вони в бюджет вносять, добре, якщо 2-3%. Решту вносять звичайні громадяни. Тобто ми з вами платимо більше податків, ніж наші самі найбільші компанії. Тобто, власне кажучи, відповідно від того, як ми трансформуємо фіскальну службу, ця ситуація не зміниться. Тобто ключова ідея в тому, щоб спершу змінити податкове законодавство, змінити філософію підходи до наповнення бюджету. І лише потім під це змінювати фіскальну службу, дивитися, що, можливо, справді є сенс переглянути ідею щодо ПДВ, яка зараз існує. Да? Наприклад, щоб відшкодування ПДВ, наприклад, діяло не для всіх, наприклад, компаній, які продають за кордон просто сировину, а, наприклад, для компаній, які виготовляють справді якісь середньо- або високотехнологічні речі, да? Щоб стимулювати поступово наш все-таки повернення нас від аграрно-індустріальної моделі до більш індустріальної, краще до цифрової моделі, яку використовують достатньо багато країн світу. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую. Встигли ми обговорити останні новини у сфері Державної фіскальної служби та митниці з політологом Олексієм Якобіним. Зараз ми робимо невеличку перерву, після чого повернемося у студію. На нас чекають дуже цікаві гості. Не перемикайтеся.